Я підбирав 5 топових сайтів за цей місяць і запрошую вас до того, щоб подивитись їх, розібрати та вкрасти найбільш вдалі рішення. Ну як вкрасти, як художник, звісно. Поїхали. Так, друзі, і перший сайт, який ми з вами будемо сьогодні розглядати, це сайт банківської компанії, яка називається Revolut. В першу чергу, ми зараз побачили з вами вже перший екран, а я хочу нас повернути через веб-архів і подивитися, який же цей сайт був до цієї версії. І як ми бачимо, що вже на контрасті з тим, що ми бачили, він доволі такий безликий, просто копірайт, такий продуктовий SaaS-ний сайт з такими емодзі, але да, вони кастомні, понятне діло, тому що компанія доволі велика, там всі ці іконки малюються з нуля. Bentogrid з якоюсь інформацією, який доволі сухий сайт в стилі Apple, да, оцей Bentogrid, знову ж таки повторюсь, да, модний, який набрав оберт після презентації Apple. Взагалі нічого такого, якогось брендового, да, якогось трендового, видаючогося тут немає. Тепер ми можемо побачити, що крім того, що оновився логотип, оновився і взагалі весь бренд разом, да, і в тому числі сайт, як складова цього бренду. І що ми можемо побачити? Взагалі, я бачу зараз, що набирає оберти тренд з оцим небом. По-перше, да, часто компанії використовують в своїх якихось графічних рішеннях небо, хмари і фотографії людей. Фотографії людей теж в стилі Apple. Коли вони показують презентацію, вони дуже часто показують лиця людей. І ці люди зазвичай не прям супермоделі, а просто, да, звичайні живі люди. Якийсь такий гуманізм в дизайні, власне, візуальні складові, набирає оберти. Це мені дуже подобається. По-перше, з точки зору UX, лиця – це найбільше, що привертає увагу взагалі, да, з усіх візуальних об'єктів. Тому, в принципі, це круто. Що ми можемо побачити? Дуже класний болдовий такий копірайт, да, типографіка. Ну, все дуже круто. Мені подобається цей сайт. Перший екран, точніше, хіросекція. І крім цього всього, що ми можемо побачити, це, дивіться, яка крута анімація. В першому же скролі у нас просто контрастно змінюється усе на екрані. Такі анімації я дуже люблю і завжди хочеться щось схоже використовувати у своїх проєктах. Тому що це дуже ефектно, да? По-перше, тому що з такого синього кольора, вона все міняється на світле. Дуже крута анімація, як скейлиться фотографія дівчини, да? І одразу ми показуємо, да, там, що твої make your spend well spent. І, власне, сам копірайт теж, да, дуже такий живий. Можна побачити про те, да, як вони спілкуються з нами за, через копірайт. Береш каву, додай кешбек, коли в Японії витрачай в єнах. Ну, да, тобто дуже живий такий трендовий копірайт в комбінації з цим візуалом. Дуже круто. Рухаємось далі. Дивіться, знову ж таки, мінімалізм, класна типографіка велика, класні рендери карток. Тобто ми можемо порівняти, що тоді в нас було оці всі фічі, да, які тут ми зараз бачимо, були презентовані в рамках там півтора блоку на карточках. Зараз же ж вони вирішили взагалі не економити на розмірі, да, тобто, а давати кожному поінту окремий екран. І це все обігрувати контрастними такими соковитими 3D-ілюстраціями, рендерами. Ну, це класно. Ну, насправді це дуже класно. Дуже класно, що зараз здебільшого вже стає зрозуміло, що не варто економити. Люди не бояться скролити, не бояться розглядати елементи на сайтах. Тому чому би нам не, власне, використовувати це в свою користь і заповняти простір великий, да, якимись привабливими естетичними елементами, да, такі якось тут макап айфона, тут макапи карточок банківських, тут якийсь такий 3D-коін. Ну, дуже круто. Далі знову можемо побачити, в нас переходять темний блок на, знову ж таки, фотографії. І знову ж таки, жива фотографія живої, звичайної людини, не моделі якоїсь. І тут ми можемо побачити, да, як вони б'ють по то їхня цільова, да, тобто ви подорожуєте, можете з нами економити кошти, там, робите весілля, так само переїжджаєте, так само, навіть квиток на місяць, тобто, да, ну, який копірайт, і як вони це все круто обігрують. Мені це дуже подобається. Далі така більш SaaS-на історія. Да? Показуємо з лівого боку, ми показуємо якісь меседжі, а справа ілюструємо це або інтерфейсом, як в перших двох моментах, а в третьому ми показуємо круту якусь 3D. А, ні, також інтерфейс, дивіться, круто. Дуже подобається, як вони обігрують ці блоки. Дивіться, класно попрацювали над моушеном в цьому блоці. Да, як змінюється картинка, тобто не просто якийсь через фейд, через градієнт, а класно додається там 3D-планета, і воно все так перекручується. Класна робота. Рухаємось далі. І тепер ми бачимо тут також знову блок з 3D-рендером. В цьому випадку це такі коїни. І тут все класно, але один нюанс. Десь ще пару місяців тому я побачив сайт Wise, що також є банківською компанією, тобто також фінтек-галузь, як і Revolut. І ми можемо тут побачити, як виглядає в них цей ребрендинг. По-перше, болдовий шрифт, але не капсом. Але ось цей момент з планетою і такими коїнами
Тобто це, ну, абсолютно те саме. Отут я трошечки не зрозумів, чому, власне, дизайнер, який, да, це все робив, не побоявся використовувати дуже-дуже схоже візуальне рішення. Бо це прям мені дуже дивно, це сміливо, да. Звісно, воно не прям-прям однакове, але, ну, суть та сама. Коїни, які крутяться, да, там, євро, єне і все, і любі інше. Цікаво, тобто, ну, дуже сміливо, тобто, як і весь візуал сміливий за рахунок типографіки, за рахунок отаких живих фотографій, так само вони і сміливо вирішили не побоятись, надихнутись як художник в Вайза. І в такі моменти я задумуюсь над тим, наскільки там буває хтось, да, з дизайнерів, які працюють над менш та об'ємними проектами, бояться дещо запозичити, тому що подумають, що ти щось вкрав десь. Друзі, взагалі, типу, за таке не варто переживати, тому що все за нас давно придумано. І, наприклад, навіть якщо ви думаєте, що щось ви таке придумали унікальне, повірте, десь колись якийсь Вайз це вже в якихось ітераціях свого сайту використовував. Тому не бійтесь повторювати елементи, але все ж таки це не злизано, тому що інша текстура, все ж таки інший нахил, немає планети, але загальний сенс той самий. Тому оцей сайт Revoluta мені дуже сподобався. По-перше, що це велика міжнародна фінтех-компанія, і який крутий вони провели ребрендинг. Крутий сайт, ставлю лайк, рухаємось далі. Другий наш сайт – це не менш велика компанія міжнародна, яка називається Patreon. Я думаю, багато хто з вас чув, багато експертів, багато креаторів користуються ним для залучення підтримки від аудиторії. Да? Можемо також подивитись на веб-архіві, як виглядав цей сайт раніше, для того, щоб порівняти, да, і зрозуміти, власне, які самі були виконані зміни тут. Я майже впевнений, що тут теж були неефектні рішення на минулій версії сайту, більш такі консервативні. Да, одразу дивіться. Минулий сайт Patreon, як він у нас виглядає? Жодних, да, якихось ефектних брендових рішень. І ця платформа вже, ну, цей сайт ми зараз дивимося за липень, на той час це вже там топ-1 платформа, да, для монетизації контенту, для експертів. І наскільки тут звичайний і простий дизайн. Ну, тут жодного брендингу, да, якийсь цікавий шрифт, але в цілому воно дуже виглядає посередньо. Ну, тут навіть немає що коментувати, ви бачите. Да, воно, так воно працює, воно передає сенси, але візуально, знову ж таки, жодного креативу. Тепер давайте знову повернемось на те, що в них зараз. І ви побачите знову тренд. Люди, живі люди, портрет аудиторії, яка користується цим сайтом. Ну, це взагалі не моделі, да? Тобто ми зараз дійшли до того, що тренд набирає звичайний, да, звичайний користувач, звичайна людина, яка, власне, живе, користується, працює. Знову ж таки, сині кольори, небо на фоні. Ви можете побачити знову про цей тренд, як я казав, на сайті Revoluta. І подивіться, як круто взагалі тут попрацювали над такими сміливими рішеннями, як ефекти для слайдера. Цей сайт, знову ж таки, міжнародний, він буде переводитись на безліч мов, буде відкриватись на безліч пристроях. Але при цьому всьому вони дуже круто попрацювали над креативною анімацією. Бачите? Ну, цей маски, це взагалі просто в сердечко. Як це круто виглядає? Просто супер креатив. Це по-перше. По-друге, дивіться, як круто вони грають з композицією типографіки. Да? Дуже круто ламають сітку, дуже круто додають сюди ще якийсь невеличкий текст. Дивіться, скролимо вниз. Тут можемо побачити, як класно вони працюють з ефектом накладення. Тут вони додали якийсь діференс, класний слайдер, тобто, да, де вони показують ком'юніті, хто користується їхніми послугами. На фоні ще ми бачимо якийсь ефект по руху курсору. Я взагалі в захваті від цього сайту. Я просто в шоці від того, як команда могла запічити, да, такий сміливий креативний дизайн стейкхолдерам. Тобто це реально дуже круте рішення, дуже круті рішення тут використовуються і дуже класна робота зроблена. Так само вони показують з боку, да, якийсь інтерфейс на мобайлі, як воно все в реальності працює. Чесно кажучи, цей сайт можна роздивлятись півгодини мінімум, тому що тут кожна сторінка є унікальна. Ні, вона взагалі темплейтна, але унікальні кіросекції. Тобто, да, ви можете побачити, тут в нас весь текст по лівому краю, класна фотографія посміхаючихся людей. Тут бачимо, ламається трошечки у нас типографіка, і знову фотографія людей на весь екран. Я, чесно, в захваті від цього сайту і дуже вам раджу переклацати все, подивитись з мобайла, як воно виглядає. І це класний приклад того, як можна поєднати велику таку міжнародну платформу з креативним, інтерактивним дизайном. Анімацію. Тут просто 300 лайків цьому сайту. Сподіваюсь, вам також сподобався і рухаємось далі. Я побачив цей сайт теж декілька тижнів тому, і він в мене лежить вже в закладках. Я шукаю, де би використати щось схоже. Це сайт e-commerce для напою, да, Mate Libre. І мені знову ж таки дивіться на тренд. Фулскрін, фотографії живих людей і типографіка. Типографіка, знову ж таки, яка розмовляє з юзером живою мовою. Я дуже звертаю увагу на типографіку, на копірайт, тому що копірайт, да, так як формулюється сенс, як формулюється
call to action – це також невід'ємна складова дизайну, над якою дизайнер має вміти працювати. Звісно, є окрема професія копірайтера, але вони мають працювати з дизайнером в тандемі і, власне, підбирати найкращі рішення. Ось, мені дуже подобається тут менюшка, як вона виїжджає. Це взагалі окремий лайк за це. По-перше, як маскою тут міняється картинка, тобто та сама картинка, що на першому екрані, але вона маскою заїжджає сюди. Тут виїжджає в нас subscribe на email, і тут у нас великі такі пункти меню. Я в захваті від цього. Дивіться, рухаємось далі і побачимо, як класно у нас тут з'являється бігуща строка, рухається вниз, і по діагоналі нам вилазять, власне, карточки продукції. І по скролу вони фіксовано рухаються в горизонталь і анімуються по наведенню. Тобто така анімація дуже просто робиться, але як вона ефектно виглядає, динамічно, ігриво, це дуже круто. Тобто в рамках цього бренда, в рамках цього продукта, це дуже класне рішення. Чесно, я, як тільки дивився цей сайт, я вже якось за рахунок дизайну відчував смак цих напоїв. Хотілося вже замовити і продегустувати. Але, поки до нас дійде, то вже інша мова. Дивіться, класно тут вони граються з копірайтом, тобто вони вирішили, що всі тайтли, майже всі, вони в нас йдуть без великої літери на початку. Це часто використовується як такий брендова фішечка. Тут воно реально також класно працює. Класно по скролу у нас рухаються елементи, в даному випадку у нас з'їжджає так заголовок. І класні маленькі такі іконки. А оце рішення, яке взагалі просто дуже сильно мене вразило, це як класно в нас з'являється маскою ось тут по краях частини фотографії, і по скролу вона з'єднується в одну. І, звісно, в нас з'являється якийсь копірайт поверх живої фотографії людей знову. І, звісно, по скролу воно пропадає, де ми бачимо інші штуки. Дуже крутий сайт, дуже багато тут блоків, які можна взяти в закладки для того, щоб використати в своїх проектах. Також мені тут дуже сподобався футер. Ви можете побачити, як класно виглядає цей футер. Дві карточки зверху, тут для емейла, тут для соцмереж. І оце велике меню, як в нас в гамбургері, в нас воно дублюється футер. До речі, я перший раз бачу в футері, що був дропдаун меню. Тобто я завжди проти цього, але цей сайт показав, що це реально, це можна використовувати, і воно доволі влучно тут. Тому, в принципі, я так уже задумався про те, щоб використовувати щось таке. А коли ти вже в кінці бачиш, що цей сайт зробила агенція локомотів чи локомотів, тобто одна з найкрутіших, найбільш нагороджуєма агенція в світі, це про щось говорить, що ці чуваки шарять завжди, що вони роблять, вони легендарні, тому, цей сайт обов'язково має бути в ваших закладках. Друзі, рухаємось далі, і наступний сайт – це сайт продукту для музикантів, тобто тут якісь додатки для того, щоб вони могли записувати, і едітити свою музику. Мені дуже сподобалось, по-перше, таке дуже-дуже-дуже-дуже бюджетне рішення, отакий курсорчик, але він досі круто виглядає і одразу створює класний ефект, ти хочеш рухати і грати з ним, тобто класно. Далі дуже класна хіро-секція. По-перше, немає ніякого call to action, крім великої кнопки контакти, яка є call to action, немає такого чіткого зрозумілого, для нас call to action. Класна типографіка, класно вони вписали ці фотографії, класні кольори, взагалі різні, тут. І просто нам дається розуміння, де ми знаходимося, що це апки для гри, запису та едіту музики. Далі дуже круті такі блоки з просто текст, по ховеру у нас відбувається заливка кольором, дуже класно виглядає. Тож такі бюджетні вони рішення, але вони ефектні. Бюджетні мається на увазі оці рухи, як в даному випадку цифр від тексту. Класно. Далі бачите, з третього блоку у нас з'являється внизу менюшка, де вже ми бачимо навігацію по сайті. Подобається такий шрифт, щось схоже ми використовували в одному з проєктів. Він дуже такий сплюснутий, як ви бачите, класні літери. До речі, оцей сайт побудований весь на бюджетних анімаціях. Це мені він ще більше сподобався, тому що, часто буває, що в дизайні там ти можеш задумати якусь анімацію, розробники кажуть, особливо якщо це верстка там на веб-плов, хоча веб-плов вже часто можна майже будь-що реалізувати, але все впирається там в строки, тому що круту якусь анімацію, власне, ти можеш довго дуже створювати, довше, ніж просто зверстати сайт. Тому такі ефектні і бюджетні, знову ж повторюсь, рішення я зразу зберігаю для того, щоб використовувати в своїх проєктах. Отакі речі, коли по скролу в нас якась фотографія, чи в даному випадку відео, вона скейлиться, зменшується і займає якусь іншу позицію на сайті, стає поміж оцих слів заголовку. Дуже круте рішення, знову ж таки, і нескладне. І дивіться, як тут. Ми показуємо різні додатки. Тут у нас Ultimate Guitar додаток, тут у нас додаток Tone Bridge. І кожен блок вона заливається своїм якимось унікальним кольором. Знову ж таки, дуже-дуже-дуже бюджетне рішення, коли в нас скейлиться якийсь кружок, але ефектне і
чітко нас сепарує, розділяє ці блоки один від одного і дає зрозуміти, що це все окремі взагалі апки. І дуже класний, бачите, блок з call to action, да, де ми бачимо великий текст, великий логотип, якогось додатку. Дуже крута робота над цим сайтом, мені дуже сподобалось. Бачите, і кожен блок буквально можна розглядати. Отакі рішення, коли ми по скролу додаємо якісь стікери, це теж дуже класно. І тепер, друзі, давайте подивимось на останній сайт. Це сайт, ви можете одразу побачити з прелоудера, що він такий якийсь технологічно брутальний, трендовий. І мені особисто подобаються такі сайти. Ми недавно щось схоже реалізовували для Nyan Heroes, і буквально на цьому тижні до нас прийшов ще один клієнт, якому потрібно щось схоже буде зробити. Чесно, я фанат таких сайтів, ще раз повторюсь. Дивіться, як тут круто виглядає перший екран. Звісно, дуже крутий рендер персонажу, та? Тобто який створює загальний настрій на цьому сайті. Дуже класний текст з ефектом накладення, як ми бачили на Патреоні. Отаке рішення зараз дуже часто використовується останнім часом, і старатись десь використовувати це в своїх проєктах. Воно дуже виглядає трендово, класна кнопка, да, по наведенню в нас ось це такий ефект. Ми такий схожий ефект використовували в Nyan Heroes. Бачите, знову ж таки, такі елементики в маленьких текстах, як тут 01, 02, 03. То воно все створює такий технологічний, якийсь футуристичний, кіберпанковий настрій. По скролу наш рендер зменшується. Тут ми можемо побачити вже, як вилізають якісь, типу як худ, такі, да, елементи інтерфейсу. Бачимо, напевно, назву персонажа. Ми можемо змінювати цих персонажів. Ну, класно. Насправді, дуже крутий сайт, дуже круті блоки. Що схоже, до речі, в нас є на сайті Фігматики, де ми змінюємо персонажів. Звісно, не так ефектно, але це класна ідея, щоб в майбутньому може наш блок переробити на щось схоже. І анімація всередині цих маленьких блоків, анімація біля тексту, да, тобто все в нас рухається, і воно все такі це дрібнички, але вони, ці дрібнички, вони не складно їх анімувати, тому що, да, тут що, в нас просто там три стана є цих кружочків, це в нас ротейтиться, тут в нас просто теж відбувається ротейт, тут в нас бігуща строка, і тут бігуща строка. Все теж бюджетно анімується, але як воно круто виглядає все, от, коли все разом в одному в'юпорті. Ну і ось ті такі фрейми, да, тобто ми часто щось схоже використовували. Я прям фанат таких штук, скошені, да, як папки, типу, це дуже круто виглядає. Ефектна типографіка, да. Ну, такі вже штучки не дуже насправді вражають, але, ну, в цьому випадку воно виглядає влучно. Мені це подобається. Отакі рамочки, ну, насправді, ну, тобто цей проект дуже схожий на Nyan Heroes, і, ну, того я його сюди додав насправді, тому що мені таке подобається. І на майбутнє якісь NFT геймінг проекти цей сайт точно буде залітати в референси. Отакі слайдери, да, по скролу, такі якісь штуки в нас тут відбувають. Дивіться, я зараз побачив перший раз, що по кліку в нас ось такий ефект. Залишається, типу, такий слід на екрані. Ну, класно, дуже подобається. Ось, друзі, ось таких 5 сайтів класних. Сподіваюсь, вам вони сподобаються. Сподіваюсь, ви зможете використати їх в своїх проєктах. Лінки на ці всі сайти ви знайдете в описі до цього відео. Забирайте їх, додавайте свої референси, користуйтесь і до зустрічі.